сам факт ведення бойових дій мене не бентежив. І я зустрів дивовижних людей в Україні. Ви пожертвували Україні понад $1 мільярд. Це не благодійна діяльність. Чи продовжуєте ви також іноді займатися фермерством власноруч? Байдуже, скільки всього я роблю і чим займаюся. Я завжди хочу мати змогу сісти в сівалку навесні й посіяти кукурудзу. Тож це мій спосіб відновлюватися після всього іншого. Що змушує вас продовжувати цю роботу і приїздити до зон конфлікту, робити всі ці складні речі? Я вважав, що ми просто маємо бути тут, в Україні. Для мене найголовніше бути там. Мене звати Жанна Беспійчук. Ви дивитеся «Суспільне». Ми будемо спілкуватися з Говартом Баффетом, очільником одноіменної фундації, яка нині є найбільшим приватним донором України. За час повномасштабного вторгнення вона надала Україні допомоги на понад $1 мільярд. Говарде, найперше, що я хотіла б запитати. Ви згадували раніше, що вам подобається виходити із зон комфорту у своєму житті. І ви звикли до цього. І немає готових підручників для кожної наступної ролі чи роботи, за яку ви беретеся. Тож, що ви можете сказати про свій досвід з Україною з точки зору виходу із зони комфорту? Що ж, для мене поїздка в Україну була дуже простою, оскільки ми працювали в багатьох зонах конфліктів та постконфліктних регіонах, тому сам факт ведення бойових дій мене не бентежив. Але з погляду перебування в зоні комфорту щодо того, як ми зазвичай здійснювали нашу благодійність, усе було дещо інакше. Адже традиційно ми приїздили в країни, мали час подумати над тим, що хочемо зробити, і налагодити зв'язки. Ми завжди працюємо над більш фундаментальними питаннями, як от інвестиції в те, як змінити базові речі, а не просто намагаємося займатися цільовою благодійністю. Тому Україна для нас дуже відрізняється з тієї позиції, що ми насправді реагуємо на події, які відбуваються постійно. Тож ми не можемо це планувати. Крім того, це той тип інвестицій, які ми традиційно не робили, адже ми будуємо міст, чи будуємо бомбосховище, чи робимо речі, якими зазвичай не займаємося, бо це одноразові проєкти або ж реагування на надзвичайну ситуацію. Щодо мене особисто, то мені було дуже комфортно їхати в Україну. Мені дуже комфортно їздити на Схід. Для мене це спосіб вчитися та зустрічати людей, які можуть розповісти мені більше про те, що відбувається. Але для нашої команди все було дещо інакше. Що дає вам цю рішучість проводити так багато часу і так багато разів бувати в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії та надавати всю цю велику допомогу українському народу? Я б сказав, що для мене це був період у житті, коли я усвідомив, наскільки це значуща подія, тому відчув, що дійсно маю відреагувати. І якщо фонд збирався зайти в Україну, нам потрібно було заходити швидко, залучати якомога більше ресурсів і робити якнайбільше та якнайшвидше, зважаючи на обставини. Тому я відчув, що не зробити цього було просто неможливо. Я вважав, що ми просто маємо бути тут, в Україні, і робити те, що ми робимо. І щойно ми прибули сюди, я б сказав, що Україна та українці стали причиною значної частини наших інвестицій, тому що це дивовижна країна з неймовірними людьми. Ми дуже швидко знайшли друзів. Я б сказав, що мої найкращі друзі в Україні. Тому було зовсім неважко продовжувати рух уперед. Було неважко думати про те, що ще ми можемо зробити. Коли я збагнув, що ми можемо робити те, чого не роблять інші, саме це мене сильно мотивувало. Я завжди вважаю, що ми маємо намагатися робити те, чого інші, можливо, не робитимуть. Україна дала нам величезну можливість для цього, бо певні кошти надходили в конкретні місця, але вони йшли далеко не всюди, де були потрібні. Тому ми прагнули заповнити прогалини. Що ми могли б зробити такого, чого не робив хтось інший, але в чому була потреба.
Деякі з тих прогалин, які також не може покрити український уряд, адже для нього чи для іноземних держав, які допомагають Україні, просто неможливо закрити абсолютно все. Але я хочу уточнити щодо вашої дружби з українцями та ваших українських друзів, зокрема у прифронтових районах та серед військових. Ваш батько Уоррен Баффет колись сказав, що для нього мірилом успіху є те, скільки людей готові сховати у себе людину від небезпеки, якщо їй вона загрожує. Він процитував єврейську жінку, яка про це сказала, мовляв, порахуй, скільки людей сховали б тебе, якби щось сталося. Чи перегукується це з вашою дружбою з українцями? Абсолютно. Я маю на увазі, у мене мій єдиний похресник живе в Україні. Як я вже казав, деякі з моїх найкращих друзів в Україні. Я відчуваю, що вони не лише зробили б усе можливе, щоб захистити та допомогти мені, але я й зробив би все можливе, щоб захистити та допомогти їм. Гадаю, це дуже незвичний збіг обставин, щоб мати змогу таке сказати. Адже для цього потрібно довіряти людям, поважати їх та вірити в них. І я зустрів дивовижних людей в Україні. Я кажу це абсолютно щиро. Вони інноваційні, мужні, готові на все, щоб захистити свою країну та зберегти свою свободу. Я ніколи раніше не бував в Україні, де б таке відбувалося, або де б я відчував щось подібне. Також ви дуже чітко висловлюєтеся про те, що наслідки війни, яку Росія веде проти України, можуть вплинути навіть на дітей та онуків тих, хто живе далеко від України нині. Тобто це має глобальний вплив на людей та на наступні покоління за межами України. Ми не так часто чуємо подібну думку про те, що це щось довготривале і глобальне. Чому ви так вважаєте? Гадаю, я міг би відповісти на це так. Причина, чому ви не чуєте стільки голосів, скільки очікували б почути, полягає в тому, що людям байдуже до певних речей, поки це не торкнеться їх особисто. Я переконався в цьому у всьому світу. Якщо ти можеш сидіти вдома, з твоєю родиною усе гаразд, з тобою все гаразд, і все працює належним чином, навіщо мені турбуватися про щось інше? Навіщо перейматися Україною? Відповідь полягає в тому, що нам необхідно перейматися Україною. Це вже вплинуло на наше життя у Сполучених Штатах. Просто люди не бачать цього так чітко. Можу сказати одне: ми не готові протистояти тій загрозі безпілотників, яка розвинулася, і ми маємо вчитися цього в Україні. Ми повинні мати військового чи представника розвідки у кожному командному центрі на Сході та в центрі України. Ми маємо бути партнерами України. Ми упускаємо це, і це величезна помилка з нашого боку. Тому нам слід вчитися в Україні. Щодо Європи, ви знаєте, деякі європейські країни, Фінляндія, звісно, деякі країни Балтії починають звертати увагу на це так, як це дійсно необхідно, а інші – ні. Але ті, хто звертає увагу, здатні зазирнути трохи далі в майбутнє, щоб зрозуміти, якими будуть наслідки, якщо Україна не досягне успіху. Я вірю, що Україна переможе, але треба готуватися до найгіршого. Потрібно готуватися до того, що станеться, якщо цього не відбудеться. Подивіться, Європа дивиться на це так, ніби Україна потребує Європи. І я скажу вам, що це, звісно, правда, але Європа так само потребує України, і вони мають це усвідомити. Яка ваша думка щодо впливу зовнішньої політики Трампа на це розуміння і загалом на безпеку як у Європі, так і в усьому світі? Це те, чим українці дійсно стурбовані, адже вони розуміють, участь Сполучених Штатів в мирних переговорах та гарантіях майбутньої безпеки – це дуже важливо.
Україна мала підтримку від США з самого початку повномасштабного вторгнення, але в різних масштабах і на різних рівнях. І досі є певний обсяг підтримки, яку надають США, про яку, можливо, говорять не так часто. І, мабуть, добре, що про неї не так багато говорять, тому що вона має залишатися. Проте це помилка з нашого боку. Ми маємо бути повністю залучені разом з Україною. Ми повинні бути їхніми партнерами у цьому процесі. Коли Україна воює з тією самою країною, яка надає розвіддані Ірану, щоб той міг цілити в американські війська, я не розумію, як ми можемо не сприймати це серйозно. Не розумію. І ви знаєте, Росія не єдина країна, з якою воює Україна. У цьому беруть участь Північна Корея та Іран, два наших найбільших вороги. Бере участь Китай, який відноситься до дещо іншої категорії. Але той факт, що ми не залучені на 100% у підтримку України, для мене є чимось більшим, ніж просто розчаруванням. Адже наслідки можуть бути вкрай серйозними, і насамперед вони проявляться в Європі, оскільки вона зовсім поруч. Україна є частиною Європи. І вони вже бачать ці наслідки. Цікаво, адже якщо подивитися на всіх біженців, які прибули до Європи, то зараз з'являється певне відчуття втоми від присутності цієї частини людей у їхніх спільнотах, а подекуди й легке почуття обурення. Подумайте, що буде, якщо війна загостриться. Усе стане тільки гірше. Тому для всіх європейських країн настав час мобілізувати всі свої можливості для підтримки України. Частково це означає прихистити людей, які виїхали заради безпеки. Частково розуміти їхні потреби в обороні та розвідці. І величезна частина полягає в демонстрації солідарності, яка зараз дала тріщину. І Росія сповна цим скористається. Це просто не до добра, коли союзники не підтримують один одного на всі 100%. Але я хочу запитати про таке. Фундація Говарда Баффета повністю залучена у справу допомоги Україні. Станом на червень 2026 року ви пожертвували Україні понад $1 мільярд. Так? І у вас є плани збільшити цю допомогу, що було б найкращою віддачею від усіх цих грошей, які ви надали Україні. Ця допомога є найбільшою приватною пожертвою для України на сьогодні. Це мир в Україні. Окупністю для нас або задоволенням, яке б ми отримали від наших інвестицій, став би мир для України. Це єдина відповідь. Наше фінансування в Україні – це інвестиція в майбутнє України. Це не благодійна діяльність. Це може мати такий вигляд, але правда в тому, що ми інвестуємо в майбутнє України. Ми віримо в Україну та її майбутнє. Я думаю, що Україна буде одним із величних лідерів у Європі, коли вийде з цієї війни, зможе відбудуватися та відновитися. Вона може запропонувати так багато всього, що пов'язано не лише з війною, а з її інноваціями, відданістю та наполегливою працею людей. Україна – велика нація. Тож для нас єдина відповідь полягає в тому, що ми продовжуватимемо інвестувати в Україну та підтримувати наших друзів, доки не настане мир. Бо це єдине рішення. Що для вас є найважливішим, коли ви вирішуєте, який проєкт підтримати? Мушу згадати, що ви вже підтримуєте безліч різноманітних ініціатив. Це і реабілітація важкопоранених військових, і гуманітарне розмінування, і допомога у відбудові пошкодженої інфраструктури, і забезпечення харчуванням дітей. Як ви ухвалюватимете рішення у майбутньому? Гадаю, поки війна триває, ми робитимемо це так само, як і раніше, тобто намагатимемося реагувати на потреби, що виникають.
Наприклад, коли ми відновлювали видавництво «Фактор Друк» після того, як по ньому вдарила Росія, ми зробили це не тому, що вважали за потрібне зробити внесок у видавничу справу. Ми зробили це, бо це була атака Росії на українську культуру. Це був напад з метою не допустити підручники до шкіл, забрати дитячі книжки у дітей. Це була атака на українське суспільство. Тому цей крок мав символічне значення. Ми зробили багато речей, до яких, можливо, більше ніколи не повернемося. Але коли війна закінчиться, ми спробуємо діяти більш сфокусовано, повернутися до філософії, яку ми зазвичай використовуємо. Як нам зосередитися на тому, де ми маємо вплив, а інші – ні. Ми будемо постійно інвестувати в підтримку фермерів, які намагаються відновитися після війни. Ми продовжимо інвестувати в розмінування, яке вважаємо критично важливим. Ми надалі підтримуватимемо деякі критичні інфраструктурні проблеми, але ми не будемо відбудовувати всю Україну. Це не те, що ми маємо робити чи чим займаємося. На це знадобляться мільярди доларів. Тому ми хочемо спрямувати наші кошти на речі, які інші можуть не профінансувати, або на те, що потребує негайного фінансування, коли немає часу на роздуми, а також на унікальні речі у тому сенсі, що вони можуть бути символічними або потребують швидкої заміни з певних причин. Тож після закінчення війни ми трохи змінимо підходи до фінансування, але залишимося в тих сферах, які знаємо дуже добре. Українці зараз стикаються з дійсно важкими викликами. Один із таких – це втома від війни. Інший – топ-корупція. Зараз тривають серйозні масштабні розслідування, і українці дуже уважно стежать за тим, що буде далі у цих справах. Це дуже важкі виклики. Я помітила, що коли, наприклад, вашому батькові або вам ставлять питання про ось такі серйозні виклики в житті, ви все одно посміхаєтеся. Ви вмієте підтримувати позитивне ставлення до реальності. Люди дивляться на історію вашої родини, на вашу історію успіху. Що, на вашу думку, має допомогти пережити скрутні часи та складні виклики? Що ж, той факт, що українці проходять крізь ці виклики, і, як ви сказали, це може бути не пов'язано безпосередньо з війною, але подивіться на травму, яку війна завдала десяткам тисяч українців. Подивіться на дітей, які не мали змоги відвідувати школу та проходити процес соціалізації, який їм необхідний. Подивіться на людей, які не отримували медичної допомоги, яку вони зазвичай мали б, бо не мають до неї доступу. Отже, є багато викликів, породжених війною. Деякі з них більш прямі, інші менш. Але оскільки це існує, оскільки такі обставини, тим паче важливо, щоб ми ніколи не відмовлялися від нашої підтримки. Українці мають знати, що не лише ми, а й багато інших людей підтримують Україну. Більшість американського народу підтримує Україну. Ми маємо політичну ситуацію, яка дає дещо інші результати. Але можу сказати вам, що американці розуміють, що Росія – наш ворог. Вони розуміють, що Україна бореться за свою свободу та демократію, як ми це робили 250 років тому. Тож найменше, що ми можемо зробити, це припинити приїздити та надавати фінансування і підтримку. Ми не знаємо, як довго триватиме війна, і ніхто не знає. Наша власна війна за незалежність тривала понад 10 років. І якби ви запитали когось у 2023 році, ніхто б не подумав, що ми говоритимемо про це у 2026-му. Ми не знаємо. Але в цьому сенсі неважливо, скільки триватиме війна, бо ми просто маємо бути там, бути поруч із нашими друзями та забезпечувати ту підтримку, яку спроможні надати.
Наша підтримка, послухайте, уряд веде війну. Вони не можуть робити все. Вони матимуть обмежені ресурси для певних речей через потребу спрямовувати їх на оборону. Тому, якщо ми можемо забезпечити їжу та воду, надати підтримку навіть у документуванні воєнних злочинів, бо не можна залишати це незадокументованим, над чим прокуратура, Національна поліція та всі інші наполегливо працюють. Але це не означає, що вони мають усі необхідні ресурси. І ось ви починаєте шукати сфери, де очікували підтримки від уряду, але у них просто немає ресурсів. Саме цим ми маємо займатися. І ми намагаємося це робити. Ви також документуєте реальність війни. Ви робите фотографії. Ви робите фотографії людей у прифронтових районах. Певно, кожен військовий фотограф, принаймні ті, хто говорив про це, мріє одного разу зробити фотографію, яка зможе або зупинити війну, або навіть запобігти їй завдяки впливу на серця та розум людей. Чи зробили ви якусь фотографію, що має такий потенціал? Це цікаве запитання. Я зробив кілька фотографій, які у місцях, де я виступав, мене просили не використовувати, бо вони занадто жорстокі. Мені здається, одній фотографії важко дійсно щось змінити. Я відчуваю, що світлини покликані підтримувати все це живим у пам'яті людей. Потрібно тримати це перед очима людей, не дозволяти цьому згаснути чи забутися. Для мене фотографія полягає саме в цьому – у розповіді історії та донесенні до людей того, чого вони ніколи не побачать. Фотографії навіть не спроможні описати це належним чином. Пам'ятаю, як їхав з Харкова до Борової, мабуть, у 2023 році. І ти їдеш через село за селом, місто за містом. Усе зруйновано. Стоїть лише кілька стін. Церква зруйнована, школа зруйнована, підприємства зруйновані, будинки зруйновані. Коли я їду крізь це, я навіть не думаю про те, як це відбудувати фізично. Я думаю про сім'ю, якій довелося залишити свій дім. Можливо, це був будинок третього чи четвертого покоління. Я думаю про те, що церковні служби там більше ніколи не відбудуться. Куди вони підуть на ці служби? І про дітей, які більше не можуть вчитися в школі. Де вони зараз? Чи мають вони все необхідне? Бо не можна втратити це покоління. Ці молоді люди – ваше майбутнє. А потім я думаю про всіх власників бізнесу. Їхні підприємства повністю знищені, а на них усе ще висять кредити. Як їм колись почати все спочатку? Ось про що я думаю, коли дивлюся на такі умови. Я не думаю про те, як фізично щось відбудувати. Я думаю про те, як відбудувати життя, як відбудувати суспільство. І це буде дійсно викликом в Україні. Але я вважаю, що ця війна, нічого хорошого з війни не виходить, але вона дає уроки. І я думаю, що деякі з цих уроків допоможуть Україні стати сильнішою і зробити це набагато швидше, ніж це відбулося б за інших обставин. Думаю, люди вимагатимуть більшої підзвітності від свого уряду. Гадаю, вони будуть менш терпимими до деяких проблем із корупцією, про які завжди згадують щодо України і які дійсно існують. Тому я вважаю, що війна підштовхне Україну діяти наполегливіше, швидше і краще, щоб стати великою країною. Я дійсно в це вірю. Це дуже позитивний погляд на майбутнє. Потрібно бути позитивним. Це так необхідно, надзвичайно потрібно українцям у ці дні. Щиро дякую вам за це. Я знаю, що ви перемикаєтеся між різними проектами та професійними ролями. Чи продовжуєте ви також іноді займатися фермерством власноруч, як раніше? О, фермерство. Так. Так, що ж, я завжди казав собі, байдуже, скільки всього я роблю і чим займаюся. Я завжди хочу мати змогу сісти в сівалку навесні й посіяти кукурудзу. І завжди хочу мати змогу сісти в комбайн і зібрати її восени. Минулого року я пропустив частину сезону через Україну.
Цього року мені вдалося посіяти кукурудзу, і я спробую зібрати врожай. Для мене це як прихисток. Я виїжджаю в поле і проводжу 12 або 14 днів, роблячи щось дуже сфокусоване, що приносить прямі результати. І це просто дозволяє мені відірватися від усього іншого. Тож це мій спосіб відновлюватися після всього іншого, чим я займаюся. Я обожнюю фермерство, просто люблю його. У США, коли повертаєтеся. І це було б чудово, тому що дуже багато людей в Україні, яких ми зустріли, з якими працювали та яких підтримували, фермери. Тож це чудовий досвід. Саме так, і ви вже згадували, що війна Росії проти України змінила концепції безпеки, принципи ведення війни в сучасному світі і багато що іншого. Вона також змінила фермерство, адже іноді українцям на півдні та сході країни зараз доводиться захищати свої врожаї за допомогою антидронових рушниць. Що ви думаєте про такі речі, які відбуваються? Можливо, є спосіб підтримати цих фермерів у майбутньому? Коли я прибув до України пару тижнів тому, якраз перед моїм приїздом один із наших комбайнів у програмі «Жнива перемоги» підірвав дрон на Сумщині, а наступного дня ще один підірвали на Харківщині. Коли ми були на Дніпропетровщині, там під удар потрапив трактор. Тож ми розглядаємо можливість встановлення захисних каркасів, сіток і, можливо, навіть обладнання для глушіння сигналів на деякі комбайни, які працюють ближче до лінії фронту. Ми робимо ці інвестиції. Це чудово відображає все, що відбувається протягом цієї війни. Щомісяця чи принаймні кожні кілька місяців щось змінюється, і ви мусите вчитися реагувати на це та знаходити дуже інноваційні рішення. Однією з речей, які ми робитимемо надалі, є спроба підтримувати якомога більше інновацій та розмінування. Якщо подивитися на масштаби сільськогосподарських угідь, забруднених мінами, ви ж не хочете, щоб процес очищення тривав 30 чи 40 років. Треба знайти способи очистити території дуже швидко. Звісно, безпечно, але швидко. Багато фермерів виходять у поля, намагаючись самотужки очистити свою землю. Зазнають поранень, а дехто гине. Тому я вважаю, що українським фермерам, мабуть, довелося адаптуватися до найскладніших умов, які я коли-небудь бачив у світі. І останнє запитання. Добре. Ваш батько, Ворен Баффет, значною мірою показав приклад того, якою може бути благодійність у сучасному світі. Він згадував, що на певному етапі життя заробіток грошей став для нього спочатку грою, а вже потім способом допомагати іншим людям. Що змушує вас продовжувати цю роботу і приїздити до зон конфлікту, робити всі ці складні речі? Яке ваше розуміння філантропії? Що ж, я завжди дивився на нашу благодійність як на щось особисте. Ви маєте з'являтися там, де збираєтеся витрачати гроші. Подумайте про це з погляду бізнесу. Ви не інвестуєте в бізнес, якщо не розумієте його. Ви не інвестуєте в бізнес, якщо не знаєте людей або не побудували довіру. Філантропія нічим не відрізняється. Якщо я збираюся приїхати в країну і витратити значну суму грошей, мені потрібно розуміти цю країну та її людей, мати впевненість у тих, з ким ми працюємо. Я маю збудувати довіру з людьми, які допоможуть мені зорієнтуватися в будь-яких питаннях. Для мене найголовніше бути там. Дуже важко витрачати багато грошей в Україні під час війни, якщо ти не приїжджаєш особисто, не зустрічаєшся з людьми, не бачиш обставин і не слухаєш, що люди говорять про свої потреби. Гадаю, це і є основою нашої благодійності – бути на місці, безпосередньо в епіцентрі подій.
Щиро дякую вам за цю розмову. Дякую за ваші зусилля та час, які присвятили Україні, і далі робите це, за ваші майбутні плани щодо підтримки країни. І велике спасибі за позитивне ставлення та погляд на майбутнє. Slava Ukraini. Thank you.